Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Вітаю вас на «Межі правди». Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія з європейським обличчям. Останні роки IT-галузь розвивається в Україні швидко. Так що ж таке інформаційні технології? Чи полегшують вони роботу людей? І чи насправді попит програмістів нині перевищує пропозицію? Які найцікавіші проекти IT-галузі в Україні і в Тернополі, зокрема? Про це і багато іншого ми будемо говорити упродовж години. Приєднуйтесь, телефон студії 43-41-00. Можете залишати свої запитання у нас на сторінці, сайт є телекомпанії, можна на сторінках соцмережі нашої компанії. І дивіться нас також онлайн-трансляцію в Facebook. А я хочу привітати наших гостей, експертів програми. Отже, давайте знайомитись. Андрій Дерень, генеральний директор компанії Onlyzer. Вітаю. Добрий вечір. Я представляю, так сказати, бізнес-сторону, напевно, що в цьому обговоренні. Займаюся IT вже більше 5 років. От. Розвиваємо зараз в Тернополі свій продукт інноваційний, тому пов'язані з інноваціями в IT. Постараємося розказати, які зараз тренди є, які новинки. Дякую. І ще одна наша гостя – це Олександра Козак. Пані Олександра – керівник Тернопільського IT-кластеру. Вітаю. Вітаю. Я знаю, що ви ще й викладач університету. Так. На сьогоднішній день я є керівником громадської організації «Тернопільський IT-кластер», яка об'єднала IT-компанії міста для того, щоб розвивати нашу IT-спільноту. І я паралельно є ще викладачом Тернопільського національно-економічного університету, кафедра комп'ютерних наук. Тобто за IT я вже давно і близько. Тобто дівчата, жінки в IT-сфері також можуть бути успішними? Сьогодні є тренд того, що жінок стає в IT-сфері більше. Дуже багато жінок є на менеджерських посадах і кажуть, що в компаніях це успішний крок. Дякую. І ще один наш гість – це Андрій Насипаний. Андрій – віце-президент зовнішніх зв'язків громадської організації ISEC. Вітаю, Андрій. Доброго вечора всім також. Я розповім сьогодні про хакатон, який ми реалізували, і також про різні можливості від власне, громадських організацій, як вони можуть співпрацювати власне, з сферою IT. Дякую. І, звичайно, у нас є студент. Це наше майбутнє. Це Василь Дермограй. Василь – студент Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, напрямок комп'ютерна інженерія. Як там в студентстві? Добрий вечір. Добрий. У студентстві неймовірні часи, сесія, так. Рух. І... Що комп'ютерні технології, що інженерія? Чому вибрав саме цей напрямок? На що сподіваєшся в майбутньому? Ну, заробляти багато грошей? Ну, кажуть, айтішники багато заробляють. Кажуть, ну, кажуть, що з часом потрібно багато досвіду для того, щоб почати заробляти, правильно розуміти, що ти робиш і для чого це. Про це поговоримо також і про освіту. Отже, це гості, і я ще раз усіх вітаю. 43-41-00, телефон нашої студії. Коротка інформація. От дві IT-події минулого тижня у світі в Тернополі, які мене спонукали саме сьогодні поговорити про IT-технології, про розвиток. Перший привід – це 6 і 9 листопада світовий веб-саміт в Лісабоні, в Португалії, де зібралося, хочу глядачам сказати, 60 тисяч учасників, 120 країн, 1200 спікерів відомих. Це і від Mercedes, і від Google, від Facebook і так далі. Тобто це таке світове зібрання айтішників. І айті-спільнота світова розглядала такі напрямки майбутнього. Як? Увага! Штучний інтелект, роботи, автономне водіння, хмарні сховища даних, проблеми навколишнього середовища та інше. Ще говорили про вічне життя наше. Тобто
про енергозбереження і енерготехнології, але вони їх називають вічними, а не альтернативними. Ну, дуже цікаво. Кому цікаво, почитайте, все інформація в інтернеті. І друга подія – це в Тернополі, цими вихідними, 11-12 листопада в IT-хаус. Проходив хакатон серед студентських команд вищих навчальних закладів. Василь також брав участь. Власне, я думаю, що всі причетні, ви скажете про це. За підтримки у таких, як Андрій IT-практиків. Тобто, бо як можна чимось займатися, хто оцінить вашу роботу. Про це також поговоримо. Але давайте я пропоную визначимося з термінами. От як в університеті чи в школі, я не знаю. Для того, щоб зрозуміли нас і люди старші, зараз всі користуються мобільними телефонами, не знаю, скайпами і всіма іншими технологіями, і гаджетами. І ті, які нещодавно тільки почали користуватися комп'ютерами. Щоб не сказали, що в нас зарозумна якась програма, нічого не зрозуміло, бо вже тільки починаємо про IT говорити, про кластери, хакатони, і вже хочеться телевізор переключити. Ну, мені так здається. Давайте, щоб це було зрозуміло. І думаю, буде цікаво. Андрію, давайте з вас почнемо. Що таке IT? І що таке IT-компанія, от яку ви представляєте? Бачите, зараз от з IT є досить велика така проблема, тому що це інформаційні технології, можна розшифрувати інноваційні технології, виникає трошечки філософський розрив от в розумінні. Тобто не всі розуміють, що таке IT, чим воно займається. Десь багато кому здається, що це якась магія і надзвичайні якісь матерії. Воно дійсно трошечки є так, тому що це, напевно, що найбільш прогресивна зараз галузь, яка є в світі. Тобто воно взагалі займається інноваціями. IT, причому, що має вже зараз досить значну історію, вона молода як галузь в цілому, от, якщо говорити про якусь економіку, тобто це взагалі новий напрямок в світі. Але вона має вже певну історію, є дуже багато різних напрямків. От ви говорили про веб-саміт в Лісабоні, і там є надзвичайно інноваційні теми, які стосуються десь. І з одного боку це машини, це автомобілі, це автоматизація, і з другого боку це взагалі питання подовження життя людей. Тобто збільшення життя людей, покращення здоров'я, екології і тому подібне. Ніби здається, теми досить далекі одна від іншої. Якщо говорити особисто про нас, то якраз наша компанія, вона десь є досить близько до тих інноваційних трендів, які вони є. І ми в тому числі, зараз ми займаємося розробкою пов'язаних з хмарними технологіями. Хмарні технології, воно якось саме по собі звучить досить, так скажемо, так дивно. Не всім зрозуміло, що це так таке. Так само, як і Силіконова долина. Так, штучний інтелект. Та. От, тому ми досить така незвична IT-компанія самі по собі. Ми мали дуже хороший досвід сервісної розробки на замовлення. Після того виникли в нас деякі ідеї, ми побачили, де можна займатися різними інноваційними моментами і почали ними займатися. Зараз основний наш продукт, який ми створюємо, це засіб, який дозволяє іншим розробникам спростити роботу якраз з хмарою. Тому що є така проблема, що не тільки звичайні люди не розуміють, що таке хмарні технології, але і багато IT-компаній, які займаються розробкою, у них також проблема з хмарними технологіями. Скажіть, будь ласка, що це не ті хмари для людей, з яких дощ падає? Ні, бо мій тато зараз точно переключить телевізор. Хмарні технології – це, скажімо так, уявіть, що ви можете брати комп'ютер в оренду. І при цьому ці комп'ютери беруться в оренду через інтернет. Тобто ви замовляєте собі певну кількість комп'ютерів, і вони на ваше замовлення виконують певну роботу. Оце є хмарні технології. Але вміти цим управляти, вміти його ефективно використовувати, це є досить непроста задача. Ми допомагаємо. Ми розробляємо засоби, які допомагають управляти цими комп'ютерами віддалено, виконувати різні задачі для інших компаній. З IT, трошки, як інформаційними технологіями, компанії трошки розібралися, тепер з IT-кластерами. Що це таке? Скільки взагалі в нас компаній от в Тернополі? Що це за компанії? Чим вони відрізняються? І для чого вони, я так розумію, об'єднуються? Взагалі, про термін кластер – це об'єднання. І для чого вони об'єднують? Ну, у нас IT-кластер, значить, ми об'єдналися з IT-метою. Основна наша мета – це все ж таки розвиток IT-спільноти, це і підняття нашої освіти, допомога нашої освіти в IT-напрямку, і розвиток сфери, інфраструктури міста, так званої, щоб наші IT-шники не покидали нашого міста, хоча ми знаємо таку тенденцію, що люди трошки підростають, їдуть в інші міста, тому що, ну, можливо, не зовсім сприятливі умови. Завжди вони себе знаходять і реалізують тут. Тут вони підростають, але далі вони покидають нас, на жаль. І ми хочемо зробити такі умови, щоб люди хотіли залишатися в нашому місті, розвиватися і, можливо, приїжджали до нас.
Скільки компаній входить в IT-кластер? На сьогоднішній день це 14 компаній. Це зовсім невелика кількість, порівняно з тим, скільки компаній існує в місті. Ну, для вас, а скільки компаній існує в місті взагалі? Ну, приблизно. У мене на списку більше 50 компаній. Та на одну. Але кожного дня я... Я думала, дивлячись... ну 3-4, ну 5, як 50 компаній? Ну, це вже більше, ніж компанії церков просто у нас? Є, компанії є різного розміру. У нас є компанії поза 100 чоловік, ці компанії, як правило, сьогодні вже з нами. І є компанії маленькі, тому що люди об'єднуються в групку 3, 4, 5 часом, і вони все ж таки є частиною або філією якоїсь компанії, звичайно, які працюють на іншу компанію. І ну, все рівно ми їх рахуємо як одиницю, тому що вони також хочуть бути в IT-спільноті, вони хочуть черпати, розвивати наше місто і черпати якісь користь від нашого міста. Круто. Тому я кажу, не можу сказати, яка точна цифра, бо кожен тиждень, там, проходячи по сайту, чи Work.ua, чи Robota.ua, чи інших сайтах, пов'язаних з IT, я знаходжу іншу компанію, яка сьогодні шукає людей в місті, чи вже сьогодні працює. Дякую. Дякую. Андрію, ISEC, молодіжний рух лідерів, неприбуткова молодіжна організація. От важливі напрямки, і, зокрема, от хакатон, і що це таке? Стосовно організації, в принципі, організація вже в Тернополі з 93-го року. Ми займаємося тим, що ми розвиваємо молодь, якщо просто так сказати, шляхом того, що ми відправляємо людей на стажування і також стажери приїжджають до нас. А якого віку ця молодь? Молодь, починаючи від 18 років до 25, до 28. Ось і... Тобто вже є, які школу закінчили? Так, так, які закінчили школу, так. І, тобто, фактично, молодь розвивається. З одної сторони, вони якби отримують досвід на стажуванні, перебуваючи в іншій країні. З другої сторони, до нас приїжджають стажери з інших країн, і, відповідно, вони навчають, власне, тернополян і молодь англійської мови, якихось своїх навиків. Тобто більше передають свій досвід і, ну, тобто, загалом це все виходить в якійсь зовсім інакшій атмосфері, ніж в школі і в університетах. Тобто це така неформальна подача інформації і також досвід, яким обмінюємося. Ось, що ж до хакатону, то це, власне, захід. Чому він називається хакатон? Чому він називається? Для людей, так? Я скажу, я ходила сьогодні в Вікіпедію, бо є розумний Google. І від слова «хакер» ви зараз скажете, от Василь точно знає також, певно, хто такий хакер, так? І як енциклопедія, тобто і поєднання такого, хакатон, тобто не енциклопедія, а як, як перекладається хакатон? Допоможіть. Це так, як такі, скажімо так, якісь, можна сказати, першопочатково воно виникло як певні хакерські змагання. Так? Тобто це коли люди працюють над певною тематикою, певною задачею. Тоді от ви змагання дуже правильно сказали. Значить, як це хакери і змагання, марафон, так? Марафон, і збираються розуми, які творять щось і видають щось, продукують щось, так? І для інших вони можуть справді бути як енциклопедії. Так? В принципі, правильно підмітив Андрій, що це такі змагання, фактично є якась тематика проєктів, вони можуть бути зовсім різні. Є хакатони, які там на розробка мобільних ігор, другі якісь, наприклад, хакатони на тематику якихось нових джерел енергії. І у нас була тематика нашого хакатону, це цілі сталого розвитку, тобто це були більше соціальні проєкти. Але, в принципі, вдалося навіть в них знаходити бізнес-складову, так, щоб можна потім їх монетизовувати і реалізовувати. Ось. Дякую. Ще Василю слово. Василю, кажуть, що все геніально просто. Але спробуйте оце просте, я про ідеї, що найважливіше. Бо все-таки все народжується від ідеї. І от ви брали участь в хакатоні, і ваша команда. От як народжуються ідеї? Звідки їх черпати? От якщо ви своїм ровесникам, можливо, і меншим, і старшим скажете. Ну, ідеї насправді беруться з проблеми, то, що нам, так скажемо, заважає, незручно, як їх вирішити. От звідси і береться ідея. Наша ідея народилася дуже на простому погребі, це дурні та дороги. І ми вирішили зробити трошки
краще освітлення на пішохідному переході. Тут, що значить краще? Ну, зараз на нинішній час на пішохідному переході немає ніякого світла, так, жодного. Так. І вечором, коли вже машин практично немає, світлофори працюють в черговому режимі, угу, людина змучена, їде трошки більшою швидкістю, спить додому, до сім'ї, і він практично не встигає помітити пішохода, який виходить з темної вулиці. Так, і таких випадків дуже прикро, багато. Багато. І що ви пропонуєте? Ми пропонуємо встановити спеціальне освітлення, щоб... Яке буде реагувати на що? Так. На те, що під'їжджає машина, і воно буде вже відчувати цю машину? Ні, воно більше спрямовано на пішохода. Ага, який тільки підходить, тоді загоряється світло, і машина бачить, що є світло, і приторможує, значить там є людина. Або якась перешкода, там, можливо, і пес буде бігти. Ну, цікаво, про це ще продовжимо говорити. Я до інформації. Ліганет повідомляє, що у першій половині 2017 року, тобто цього обсяг експорту комп'ютерних та інформаційних послуг в Україні досяг 1,3 мільярда доларів. І це набагато більше, майже на 20% більше, ніж за півріччя минулого року. Тобто можна сказати про прогрес, про зростання і про збільшення в українській економіці темпів зростання виручки саме від IT. І ще цікава інформація для глядачів скажу, що виявляється, для мене також було відкриття, що виручка від інформаційних технологій в Україні посідає третє місце після аграрно-промислового комплексу і після металургії. Бізнесмен Андрій? IT зараз дійсно в Україні досить активно розвивається, я б сказав, навіть дуже такими значними темпами. Великою мірою, що, до речі, от якщо говорити про грошовий показник, він зумовлений тим, що вартість послуг IT компанії в Україні, вона поступово наближається до європейських цін. Тобто поступово ті продукти, які розробляють українці, вони десь починають конкурувати з європейськими цінами. І це ще один з чинників, чому так зросло навіть порівняно з попереднім роком. І IT-галузь, оскільки вона так багато працює на експорт, вона отримує, залучає в Україну валюту, тому, в принципі, на цю галузь не сильно впливає падіння внутрішньої економіки. Є зате інша трошки проблема, на яку можна звернути увагу, то що внутрішнього IT-ринку в нас практично майже немає. Тобто для України розробки ведуться, і в тому числі моя компанія займається проектами для українських компаній і інших. Ми допомагаємо реалізовувати їм різні рішення і з допомогою наших інструментів, і з допомогою інших систем. Але цей об'єм все одно порівняно багато менше. Але в основному менше. Ви так, працюєте в основному це експорт. На замовника, який за межами України. Так. І великий нюанс в тої ще, скажімо так, кон'юнктури, той, що велику частку в українському експорті IT-послуг – це є сервісні компанії. Тобто це ті компанії, які надають в першу чергу послуги, а не продають свої продукти. Угу. Тобто IT, по суті, от з погляду бізнесу, воно поділяється на дві складові. З одної сторони, це є робота на замовлення, з другого боку, це є якісь рішення, які поставляються в цілому. Тобто вони вирішують якусь проблему і їх використовують як продукт окремо. В Україні частка продуктового ринку, цього вона надзвичайно мала, в основному це все-таки робота людей. Тобто це продаж, по суті, трансфер знань за кордон. Ситуація, так скажімо, останнім часом почала мінятися, з'являються українські продуктові компанії, в тому числі одне з наших рішень було це працювати як продуктова компанія, починати розробляти свій продукт. Тому що з продуктом ми ще більше, скажімо так, можемо виконувати трансфер цінностей в Україну. Це все рівно можна порівняти з будь-яким іншим бізнесом, правда? Можна коли порівняти це з іншим бізнесом. Виробництво, коли виробляють щось, і це цінується, це умовно це мед, який там, чи горіхи, чи десь, і ти їх, чи меблі, а не ліс просто, який ти віддав. Або, або робоча сила дешева в таких країнах, як Україна, де є замовники просто тут. Тобто це дві великі різниці, правда? Так, так. Я ще можу додати, що до цього питання. Там, ми завжди круглості.
зрозуміло. Я не чекайте, що я комусь буду задавати. Якщо додати до цього питання, що є така, як би не було, ми на цьому ринку ми стабілізуємося. Нам починає довіряти європейський ринок, ринок Америки, бо все ж таки події, які відбулися в Україні, вони дали велике просідання, і ті самі інвестиції не заходять, чи той ж самий клієнт не віддає сюди роботу, бо він не знає, чи він не довіряє, так? Чи завершиться ця його робота? Бо кожен хоче, якщо він віддав, ми кажемо, що ми продаємо роботу, так? Не можна сказати робочу силу, ми продаємо оцей сервіс, як називає його Андрій, так? Він хоче знати, що цей сервіс надасться йому повністю. І в нас були такі от моменти недовіри, але все ж таки ми цю довіру будуємо з клієнтами. І ще один момент, і в Україні, ми розуміючи це, ми розвиваємо наш внутрішній ринок IT, в плані ринок, можливо, освітній, збільшення IT-компаній, збільшення IT-бізнесів і таких речей, тобто роблять і компанії роблять кроки, і сьогодні вже і навчальні заклади часто роблять кроки на те, і навіть вже держава сприяє тому, що вона розуміє, що IT-ринок, він повинен зростати. Це є наші можливості виходу на ринку і наші можливості покращення економіки. І тому показники покращуються. Перед програмою ми на сайті розмістили опитування, давайте його виведемо, бо цифри онлайн міняються, і подивимося, якими вони є, бо я роздрукувала, коли йшла на програму. Отже, звучить опитування так. Для успішного розвитку IT-сфери України державі необхідно створити прозорі та стабільні правила ведення бізнесу. От дивіться, є, кожен може побачити. Тобто стабільність скільки там, мені близько 36%. Наступне, гарантувати безпеку бізнесу 27%, забезпечити якісну підготовку професійних кадрів для IT-сфери 27% також. Тобто там 36% найбільше, тут як розподіляється ніби по третя частина, сприяти розвитку внутрішнього IT-ринку 9% і сформувати позитивний IT-імідж України 0%. Про це окремо поговоримо, добре? От про цей 0%. Що скажете, хлопці? Тобто, гарантувати безпеку бізнесу – це актуально для України, напевно, що як ніколи, тому що знаємо, що, скажімо, були там різні часи в Україні, не все дуже прозоро, можливо, деякі бізнеси і віджимали раніше, не знаю, чи зараз таке є, але все рівно, навіть я спілкувався з деякими, не те, що знайомими підприємцями, а людьми, які колись хотіли, пробували і робили свій бізнес, і от, власне, найбільше їх насторожувало саме це те, що їхній бізнес відіжмуть або відберуть. Тобто в Україні, думаю, це найбільше також хвилює, тому що сформувати бізнес це не є отримувати його, це не так легко насправді. Василь, дякую. А ви б за що проголосували, якби ви брали участь? Якщо чесно, мені трохи складно зрозуміти, як держава може гарантувати повну безпеку бізнесу, бо IT-технології, вони зазвичай будуються спеціально направлено на одну конкретну дію. Це може бути мобільний додаток і багато таких різних речей. Але розробку цього мобільного додатку – це відповідний час. І якщо можна десь навіть підслухати, хто робить, як зробить, і зробити щось просто швидше те саме. Якщо у вас, наприклад, 5 чоловік, а з боку компанія 100 чоловік, і хтось вас почув, вирішив, а давайте зробимо то саме, нас багато. І ми зробимо це скоріше, так, і якісніше. Якісніше. А ви б за що проголосували? От ви б за який пункт? От якби вас запитали, для успішного розвитку IT-сфери України державі необхідно. От що? Я, напевно, за останнє сформувати позитивний IT-імідж. Якщо буде довіра і не буде отаких, скажімо, підлянок, тоді у нас будуть інвестиції. Я можу молоді думки, зробити. Я вам можу сказати, чому 0% останній, тому що, в принципі, позитивний IT-імідж, як я казав, в Україні є. Ми працювали багато на міжнародному ринку, і нам, як не дивно, довіряють інші країни. І IT-сфера, причому, от характерно, всі, напевно, що знають, от і хто зібрався за столом, і глядачі наші, я думаю про те, що світ за останні кілька десятиліть пережив досить багато складних економічних криз. Але протягом всіх цих економічних криз, не враховуючи тільки
крах.com, який на початку 2000-х був, IT зростала сфера постійно. І зараз IT-сфера продовжує зростати, попри те, що в світі, в економіці, в багатьох країнах рецесія, тобто є якісь складні процеси, багато які галузі там занепадають, появляються нові, але IT продовжує зростати. Тобто IT, в принципі, це досить стабільна галузь, яка розвивається. І відносно безпеки тут трошечки треба розрізняти. Є окремо конкурентна боротьба, чесна конкурентна боротьба, є окремо дії регулятора, скажімо так, яким є держава, які орієнтовані не зовсім на чесну конкурентну боротьбу. От я насправді би голосував, за перший пункт, насправді. От, тому що безпека – це тут доволі абстрактно, а от якщо говорити, саме головне – це створити прозорі і стабільні правила. І другий разом з тим пунктом можна було би сказати і забезпечити виконання цих правил. Принаймні прем'єр-міністр обіцяє. Я думаю, що це буде поширюватися зараз і на IT-галузі. Який позитивний момент є, наприклад, в IT-галузі не так важко захищати свій продукт, в принципі, не так важко захищати свій бізнес, бо він часто не дуже фізичний. Тобто це в основному програмне інтелектуальне якесь забезпечення, якийсь продукт діяльності от розуму людини. І його, в принципі, можна сховати, але ми знаємо, що було багато випадків, коли забирали просто сервера, там забирали обладнання. Це паралізувало роботу багатьох компаній. І в тому числі воно і нас зачіпало, забирали не в нас, забирали просто в партнерів, які, наприклад, мали наші дані. І, або дані наших клієнтів. І це заставляло нас перебудовувати якось бізнес. І це в тому числі не підтримує внутрішній IT-ринок, бо коли ми розуміємо, що наші дані на серверах партнерів, які є в Україні, можуть забрати, ми, звичайно, ці дані будемо розміщувати за кордоном. Тому Є така проблема. Наша журналіст Мар'яна Судва і наш оператор, головний оператор Роман Соволяк, який також в студії працює, вони більше знають про IT, напевно, ніж я, бо вони побували на хакатоні. І давайте подивимося сюжет їхній. Ця команда працювала над розробкою навчальної програми, яка включає функцію для незрячих осіб. Уночі вони не спали, працювали над своїм проектом. За лічені години до презентації усе перевіряють та обговорюють, як представлятимуть свій доробок. Додаток для навчання, наразі він є написаний тільки на про українську мову. Його можна буде якби додати і використовувати в різних галузях навчання. Тобто це може бути як історія, це може бути як математика, іноземна мова. Це і цей продукт також ще корисний, що якщо людина є незряча, вони можуть проходити ці матеріали якби в аудіоформаті. Ще один із проєктів – вебсайт, де студенти могли би напряму спілкуватися із університетами чи компаніями. Всі компанії і університети, тобто люди в них працюють, вони зайняті, вони не можуть відволікатися. Тобто, коли один студент прийде і почне запитувати дуже багато інформації, відповідно в компанію також, наприклад, там людина, яка відповідає за зв'язки з громадськістю, вона не може там кожного дня приймати по 10 людей. Власний проект створює кожна із команд, яка бере участь у SDG-хакатоні. На створення ідей, їх опрацювання та створення рішення їм дається усього 24 години. Айтішники працювали над своїми проектами усю ніч і на ранок мають презентувати їх перед компетентним журі. Насамперед вони працюють над ідеєю вирішення якоїсь тої певної проблеми. Потім вони, власне, імплементовують її в життя шляхом визначення технологій, які вони використають. А після того вже от вони створюють якусь певну технічну архітектуру і вже приступають до створення цієї програми чи додатку мобільного. Проекти, які допомагатимуть покращувати якість освіти, розвивати місто. Рішення, що впливатимуть на покращення у сфері охорони здоров'я, економії світових ресурсів. Усі ідеї повинні відповідати світовим цілям сталого розвитку. Готові проекти фахівці оцінюватимуть за кількома критеріями. Це є і актуальність ідеї, і необхідність нашому світу. Це і відповідність цієї ідеї CDG цілям сталого розвитку. Ми також відібрали з цих цілей кілька, які найбільш актуальні для України і для нас, для нашого міста. Це критерії і самого проекту, тобто і архітектура, і як його просто організувати. І організація роботи самої команди. Деякі проекти за їх актуальність журі відзначає ще до підбиття підсумків хакатону. Перехід, який міняє своє освітлення в залежності від того, чи є там люди, чи немає люди, чи є машини десь, які під'їжджають до цього переходу, чи ні. Це, я думаю,
думаю, дуже хороший проєкт. Наприклад, от, враховуючи, як Нідерланди розвиваються в плані інфраструктури і автодору, там такий проєкт забрали би зразу. Всього у хакатоні взяло участь близько 7 десятків людей. Такі заходи, вважають організатори, допомагають розвинути IT в Тернополі та зацікавлюють цією сферою молодих людей. Ну, якщо вам цікавий розвиток IT-сфери, IT-напрямку, інформаційних технологій, долучайтеся. Телефон студії 43-41-00. Ми працюємо в прямому ефірі. Хочу запитати двох людей. Це Андрія і Василя. Бо ви були, я бачила, там от підписано ментор. Тобто, хто це такий? І за якими критеріями ви оцінювали? І, а як працювалося там перед журі? І яким же результат виявився взагалі? От, ну, ментор в цілому – це людина, яка не просто оцінює, вона в першу чергу допомагає команді досягнути реалізації проєкту, тих цілей, які вони перед собою поставили. Хакатон – це така подія, в цілому, де не ставиться за мету отримати в результаті ідеально працююче програмне забезпечення чи демонстрацію тої ідеї, але команда намагається разом максимально наблизитися до тої цілі, яку вона розв'язує. Ну, до того, ми бачили, так, та, і, там дуже активно. Головне для журі – це побачити, наскільки сама команда розуміє, що вона робить, що вона вирішує, наскільки вона розкриє взагалі рішення цієї проблеми. От оцінювання критеріїв було в нас в цілому 7, тобто ми, як менторська група, от суддівська, ми узгодили повністю прозоро ці критерії, незалежно оцінювали. Критерії досить різні, з одного боку це актуальність проблеми, яка вирішується, з іншого боку це, наприклад, бізнес-модель, тому що в нас в основному от в Україні відносно бізнесу, кажуть, що українці погано вміють продавати, тобто нам треба вчитися продавати свої ідеї. От один із моментів я в тому числі в основному оцінював бізнес-модель. З другого, ну, кажуть, вміла готувати, не вміла подавати. Так, так, так. Та нам треба вчитися вміти подавати, тобто, тому що за це платять основні гроші. Тобто не тільки за ідею, за її реалізацію, але за те, як продається. Там можна сказати, що, наприклад, економіка в Америці, вона повністю побудована на продаж. Дуже добре вміють продавати. Василю, як 24 години? Не спати, працювати, і що для вас хакатон? Є такі зібрання? Насправді, наша команда не була повністю 24. Ага. Ми всі з Тернополя, ми на деякий час розійшлися, щоб віддихнути, перевести дух, щось нове придумати, щось додати, щось відняти, подивитися на ситуацію саме з боку. Ага. Я вважаю, це розділення команди на вечір, на ніч було дуже продуктивним. Через те, що ми прийшли, ми знову свіжі, заряджені. У нас з'явилось багато ідей, особливо на рахунок презентації. І це був нашим, так скажемо, найбільше плюсом. Ну, який ваш проєкт ми зрозуміли, і він став переможцем, я так розумію. Хочу, щоб ви поділили ще пару слів думками от всередині, і про ті ідеї, і про теми, напрямки. Взагалі, що вас там вразило? Ну, насправді, тобто, я не очікував, що вийдуть проекти. Я більше реалізація цього хакатону була більше, щоб прокачати молодь, щоб молодь попрацювала в команді над проектами і якось це більше розвинула програмування. Для мене було дуже приємно, коли я побачив результати, і результати були справді цікаві проекти, і в них було майбутнє. Тобто ментори відзначали, що це реально круті проекти, і в них можна навіть було інвестувати. І мені це було досить таки приємно, що такі не просто вийшло розвинути цих людей, а й справді в результаті були проекти гідні, їх реалізації. Тим більше ж ваша організація є одним з організаторів, ініціатива ваша. Мені взагалі сподобався дуже захід. По-перше, було дуже багато молодих людей, які прийшли і зрозуміли про те, що вони тут прийшли для створення чогось в цьому світі, для покращення. Ми говоримо про ці цілі сталого розвитку. Кожен проект він мав собі таку ціль, що він щось покращить в цьому світі. І вони всі як один, незважаючи на те, що там були різні вікова категорія, там не були лише студенти вишів, там були і студенти коледжів. Андрій, можливо, більше скаже про це. Вони кожен вибрали проблему, яку він буде розвивати.
І ми бачили про те, що боліло. Це були проблеми, пов'язані з медициною, у нас багато, і з освітою пов'язані, і з економією ресурсів. І ну, це таке здоров'я, і тут економія, та не тільки здоров'я, тут і економія ресурсу, тому що ця лампочка не горить цілий день, чи цілу ніч, точніше, вона вмикається тільки в появу пішохода. І дуже багато речей, які пов'язані були, тобто їм дуже сподобалася, мабуть, сама мета того, для чого вони роблять. Я кажу, що це не просто лабораторна робота, яку там в університеті колись, можливо, хтось викине в смітник, так? Вони розуміють, що вони створюють цей проект, він є закінченим, якоюсь завершеною ідеєю. І він може втілитися і бути розробленим, так. І бути... І те, що сказав Андрій, хтось прокачував свої навички. Приходжу зранку, люди кажуть, я на по C-Sharp пройшов якісь там речі, щось там зробив, я ніколи до той C-Sharp навіть не дивився, а сьогодні другий приходить, а ми по C++, я, ну, тут хтось знав, а я тут читав, якісь курси вночі вчив. Незважаючи на те, що команди були дуже юні, і там були і зрілі команди, я буду казати, все ж таки всі включилися в роботу, я якось пішла до одної команди, такий хлопчина сидить трошки втомлений, я кажу, ви ще не прокинулися, він каже, я ще не лягав. Тобто вони дуже працювали в такому режимі, хтось пішов відпочивати, хоча за цю команду теж хочу відмітити, вони, їхня організація, вони прийшли, вони мали матеріали, вони мали кольоровий папір для якихось макетів, вони його потім використали для своєї роботи. Тобто вони вже йшли сюди, вони десь приблизно чогось очікували від цього заходу. Хоча в Тернополі вони проводяться дуже рідко такі заходи, і багато хто перший раз брав участь в такому заході. Все ж таки, вони вже йшли, вони подивилися, що це буде, як це буде, для кого це буде, і вони цим горіли. Ну, майже всі вони з таким задоволенням представляли свої проекти і те, що вони робили, дуже гарно. Давайте слово героям програми надамо, а це звичайні люди. Ми перед програмою виходимо на вулицю і по темі опитуємо. Я думаю, буде цікаво послухати. Це все, що пов'язано з комп'ютерами, з різними обладнаннями, з технікою. Зі зв'язком, то також із можливими, ну, і передачі інформації з одного місця в інше. А чи користуєтеся ви, до прикладу, якимись інформаційними технологіями? Безумовно, комп'ютер, інтернет, телефон. І зараз студентам без комп'ютера, телефону, інтернету то просто неможливо. Чи нічого не чула. Пропускаєте, що це могло би означати? Ні, не знаю. У мене брат, він комп'ютерчик, тому все. Якщо мені потрібна якась допомога в цій сфері, він мені завжди допомагає. Мені просто сказати, Рома, поможи, будь ласка, і він цим займається. О, ні, не знаю. Для мене це люди, які створюють програми, якими ми користуємося, так само на телефоні, ігрушки і т.д. IT-технології, я знаю, в мене хлопці розробляють сайти для мене, там роблять. От, так само там Direct, Яндекс, там Google, вони це там розкрутили, ну, тобто в такому плані. Вважаю важливим наш час, тому що кожна людина не уявляє, я, наприклад, не уявляю свого життя без телефона, без комп'ютера, без інтернету. Ми вже до цього звикли, ну є як нашою якоюсь повсякденною річчю. IT-технології – це технології, які передбачають використання гаджетів, комп'ютера, соціальних мереж. Тобто це новітні технології, які впроваджуються і освітні заклади, і, можливо, структури, які займаються навчанням і школярів, або дітей, і дорослих. Комп'ютер – це є неодмінна частина робочого місця будь-якого працівника. Ну і смартфон. Смартфон він допомагає в тому плані, коли є ти далеко і не можеш знайти те, що тобі потрібно на комп'ютері, ти можеш користуватися смартфоном. Що, Василь, Андрій, цікаво жінка говорить? Я не сподівався, що та жінка може сказати настільки багато по даній темі. Вона, напрочуд, таке враження, ніби в неї є люди, які вчаться на даному курсі по IT працюють. А мені цікаво, от якою є освіта. От і ви викладаєте, ну, наші вищі навчальні заклади
ну, пропонують на вибір. Тобто це і технічний ніби профільний, і наш економічний університет, і навіть педагогічний університет. Я вже сьогодні з колегами жартувала, і з вами, по-моєму, також, я казала, вже скоро і в медичному, напевно, буде цей напрямок. В медичному вже є. Вже є. У мене жінка медик, от вони також вивчають, є там європейський стандарт комп'ютерної грамотності. От предмет. Я сам вчився в технічному університеті. У нас частина компанії – це представники педагогічного університету, випускники ЄСТНЕУ. Тобто воно дійсно в багатьох навчальних закладах викладається дуже різних, багато різних спеціальностей. І я завжди кажу, що в ІТ, в принципі, є де вчитися, тому що є зараз інтернет, в принципі, всі знання доступні, тут головне – бажання. В Україні ми маємо можливість, у нас є і хороші викладачі, є, звичайно, і проблеми. От ми мали зустріч з представниками навчальних закладів, я думаю, тут пані Олександра більше розкаже. Є проблема, але можливості також є. Що треба молодим людям звертати увагу? Щось хочете додати? Ну, звичайно, що я додам по цьому питанню, оскільки я і представник освіти, і IT-сфери. Ну, для мене це дуже болюча річ, бо це ми говоримо, ну, для IT-компаній найболючіший, звичайно, це той ресурс, який саме основний для нас, це людський. Це ті, хто завтра стануть з частинами IT-компаній, ну, командами. Так, тому що сьогодні ринок ставить вимоги, досить високі вимоги, і їм треба відповідати. На жаль, наші освітні заклади не забезпечують нам спеціалістів по цих вимогах, але я сподіваюся, що ми щось зробимо і в цій сфері. Ну, галузь, перш за все, дуже динамічна, вона розвивається, нею треба встигати, це не раз і назавжди. А викладачі встигають? Ні. І те обладнання, яке там і є? І обладнання. Ну, питання, що коли ти в компанії, коли ти постійно, кожен день варишся, ти все рівно навчаєшся. Як мені написав один викладач відповідь на мій пост, бо ми провели зустріч IT-компанії з представниками навчальних закладів. Ми шукаємо мости, ми будуємо мости, щоб допомогти і виживати, чи жити, чи бути на ринку навчальним закладам, і для того, щоб, ну, звичайно, собі підібрати хороших людей, хороших спеціалістів. Але у нас ще є проблеми. У нас навіть проблеми на нижчому рівні, на рівні школи. Так? І сьогодні ми робимо, знову ж таки, певні кроки, певні ініціативи, щоб допомогти школам в цій сфері. Ну, це тяжкий процес. Ну, от моя дитина навчається в гімназії нашій імені Франка. Ну, і там уже профільно поділено в 10 класі, 59-го. Ну, є от інформаційний напрямок. Їхній клас вибрав, ну, його. Ну, те, що напрямок є, більше, але сьогодні... Ну, не знаю, яка якість, тільки початок, побачимо. Але таке є вже прямо. Звичайно, та нас є профільні і ліцеї, і гімназії є. У нас дуже багато є профільних речей, але ми хочемо це зробити просто більш ширшим, більш доступним, буду казати, скоріше доступним, так, щоб кожна дитина могла доторкнутися до цього. Зрозуміло. Ну, наприклад, у нас є така ініціатива в Тернополі, це волонтерська ініціатива Codeclub, так? Це гуртки по програмуванню для дітей. Там зараз в Тернополі це 9-11 років, вони проводять по кількох бібліотеках в місті, в медіалабі в них проводять гурток. Але ми виявили, що ми не маємо цього на БАМі. Ми зараз говоримо з нашим містом, тобто з нашим керівництвом міста, яким чином зробити, щоб ці гуртки появилися на масиві, щоб Сонячному, діти щоб не діти з того району, не то, що доїжджали, тому що навіть, не всі діти, не всі батьки мають можливість возити дітей, наприклад, на дружбу. Так, в когось, можливо, маленька дитина є, і він другу дитину не добре, може дякую. Завести. У нас просто дуже мало часу, а хочеться дуже багато поговорити. Айтішник, хто він, який він? От ви з ними спілкуєтеся, ви буваєте, чи мінус? Які риси характеру? Що повинен вміти і знати? Що повинен вміти і знати? Я думаю, що в успішного айтішника мають бути, як мінімум, от, власне, софт-скіли. Так, давайте не матюкатися, а пояснювати. Добре, я поясню. Власне, софт-скіли – це такі якісь навики, як ефективна комунікація, вміння працювати в команді, вміння управляти своїм часом, управляти проєктом, тобто проєктний менеджмент. І фактично, ну, тобто, це основні такі навики, які можна так під таким терміном от про них розповісти. Тобто, тому, давайте що... я додавлю soft skills. ЮНЕСКО та Європейська комісія навіть встановили мінімальний рівень такої грамотності, необхідний кожному європейцю для того, аби вписатися в суспільство і не бути соціальним інвалідом, не кажучи вже про професійну самореалізацію. Тобто сьогодні недостатньо, що маєш диплом, от тільки ці знання. А як ти її презентуєш, як ви сьогодні говорили, наскільки в тебе комунікативні риси, лідерські якості і так далі. Дякую, Василю.
IT-сфера входить в топ-десятку, ну, десяте місце займає, найнудніших у світі професій. Десяте місце. Видання The Independent оприлюднило рейтинг отакої десятки найнудніших професій у світі. І створений він був на основі близько 1300 представників різних професій. І от входить таку. Не страшно, що це нудно, сидіти за комп'ютером тільки, ну, десяте місце. Ну, так, це дуже важка і кропотлива робота. Знаєте, я би порівняв це з вишиванням. Ага. Бо якщо ти десь робиш помилку і вже під кінець побачив на середині, її дуже складно виправити, щоб воно все йшло як потрібно. Але за допомогою різних програм, які підкреслюють твою помилку, це вже набагато спрощує саму роботу. Тобто не страшно? Ні. Я можу сказати свого боку, тому що я скажу просто, розумієте, IT, я не знаю, як воно попало в рейтинг нудних професій, тому що нам не буває. Я скажу про себе, я чому вибрав IT, бо я мав можливості багато. Я був переможцем багатьох олімпіад в школі, наприклад, мене і в медичний кликали там і тільки куди тільки можна було. От, але я вибрав IT, бо IT тобі дозволяє максимально різностороннє розвиватися. Один день ми розробляємо програмне забезпечення для медичних закладів, інший день ми відправляємо ракети в космос. Тобто тут ти можеш робити дуже багато всього різного. І айтішники – це, знаєте, такий людина в окулярах, яка цілий день сидить за комп'ютером, це пережиток вже, напевно, що навіть не 90-х, а 80-х років. Зараз айтішники дуже такі активні люди. Ви, якщо побачите людину на вулиці, ви навіть не скажете, що вона там проводить більшу частину за комп'ютером, і навіть вона його не проводить. Тому що, наприклад, в нас в компанії, у нас вільний графік відвідування офісу, є люди, які працюють взагалі з дому. Це молоді люди, в них є можливість працювати з дому, є люди, які працюють з інших міст України, є люди, головне, які... щоб був результат. Так, ми орієнтовані так, на результат. Так, як Василь казав, що зараз життя дуже динамічне, і воно заставляє людей часто кудись переміщуватись. Нам головне, щоб людина вміла працювати в команді. То це дуже важливо, це дуже важливо. А для нас, я мушу вас зупинити, бо час зовсім мало, а в нас ще головне, щоб не пропустити рекламу. Рекламна пауза і повертаємось. Креатор Буд – компанія з європейським обличчям. Це «Межа правди», генеральний партнер нашої програми, будівельна компанія «Креатор Буд» – компанія з європейським обличчям. А говоримо сьогодні про розвиток IT-сфери, інформаційних технологій з фахівцями. Давайте, щоб освітній напрямок закінчити, от скажіть, будь ласка, а які предмети є профільними там, для ЗНО, для поступлення? От що, ті, хто зараз навчається в школі, що це важливо? Щоб все-таки, бо все рівно будуть поступати. От ви як викладач. Таке питання на засипку для мене. Ну, я думаю, що все ж таки профільна література для всіх. Так, я думаю, що все ж таки математика, англійська мова. Математика, сьогодні англійська дуже мова, важлива. Хімія також, якщо це якісь напрямки пов'язані. Наприклад, з біотехнологіями якимись, так? Хімія, фізика, також є профільні предмети. А певно, якщо там квантова вже, то певно і фізика туди, я так думаю. Так, так. Добре, почули. Рухаємося далі. А от Василя можемо запитати, що він здавав? Я здавав українську мову. Це зрозуміло. І математику. Математика? Це були два при поступленні. Тоді ЗНО не було, певно, чи як? Ні, я спочатку поступав в коледж, а їх здавав, в університет. Рухаємося далі. Про що хочу ще сказати, бо часу зовсім мало, і запитати у вас. От чого потребує ринок в Україні і в регіоні? Бо IT-сектор, ну це експерти говорять, України може зрости удвічі до 2020 року. Ну, отакі є прогнози. Не знаю, от до 2020 року, а тут залишилося зовсім мало, 3 роки чи там менше, 2. Україна має намір вийти в лідери в галузі IT-аутсорсингу. І новий проєкт, який передбачає створення 100 тисяч робочих місць у цій сфері, запускає український уряд разом з представниками IT-компаній. І очікується отримання доходів більше, ніж 10 мільярдів доларів від експорту IT-послуг. І саме напрямки в США
і ЄС. Але є ситуація, що на відміну від України активно ростуть IT-ринки в Білорусі 12%, в Румунії 19% і Польщі 22%. Бо в нас тенденція зменшення, як би там не говорили, от 12-й рік 27%, 13-й 30%, а вже в 15-му році лише 7%. Ну, 15-й рік тут можу сказати відразу, що це було після початку війни, ми знаємо так, тобто після початку АТО. І ми в тому числі працювали багато з компаніями з СНГ, спад дійсно був дуже значний. Багато компаній закрилися за цей час і зараз почалося, в принципі, зворотній процес почав ті ринок рости. Але основним конкурентом нас я би розглядав зараз Польщу в першу чергу, тому що Польща, як є одним з великих конкурентів України на ті ринку, вона перехоплює в основному дорогі замовлення, які йдуть з Європи. Навіть не стільки зі Штатів, тому що в Штатах, я думаю, не настільки розуміють, де Польща, де Україна, а от саме замовлення, які йдуть, наприклад, з більш країн з Європейського Союзу, вони перехоплюються в основному Польщею. По багатьох причинах, тому що Польща в Євросоюзі. Чого потребує зараз IT-сектор в Україні? Це в першу чергу, напевне, що спрощення ведення бізнесу, спрощення для відкриття нових компаній, спрощення податкового кодексу, в тому числі, з іншого боку, не стільки це, як ще більше він потребує людей. Тобто потрібні люди. Я дуже агітую зараз всіх молодих людей, які нас дивляться, всіх шишколярів. Йдіть вчитися в IT-заклади, не втрачайте свій шанс, тому що це зараз галузь, яка реально дає шанс стати професіоналом і дивитися, впевнено, в майбутнє. Бо в першу чергу від людей залежить подальший розвиток от економіки і в тому числі IT-галузі в Україні. Дякую, хочу вашу думку почути. Ну, я теж підтримую Андрія, що нашим конкурентом, мабуть, є найбільше Польща, тому що це є і з забезпечення, в маю на увазі такого юридичного забезпечення компанії на ринку, так? Це так і комфортні умови для людей. Багато айтішників, вони їдуть в Польщу сьогодні, можливо, не на більшу зарплату навіть дуже часто, але тому, що там стабільне середовище. Люди хочуть жити в стабільності, хочуть комфортних умов для себе і для своєї сім'ї. Тому Польща може бути нашим конкурентом, бо вона забирає наші кадри. То, чого справді найбільше потребує ринок. Якщо ми хочемо збільшити ринок в 2 рази чи в 3 рази, звичайно, за рахунок чого ми можемо його збільшити? Ми можемо його збільшити тільки за рахунок людей. Бо це ринок, по суті, який створюється людьми. Тут ми не залежимо ні від яких ресурсів, тільки від людських ресурсів. Дякую. Скільки залишилось часу? Десь хвилина, хлопці, просто по слову. От мене цікавить, як просувати бренд нашої країни, щоб про нас знали, про нас не забували, якщо там десь знали. От на вашу думку, ви молоді люди і за вами майбутнє. Я думаю, що потрібно, власне, насамперед навчатися, старатися реалізовувати більше своїх проєктів, розвивати максимально бізнес і, власне, агітувати людей залишатися тут в Україні і робити все максимально, щоб ми працювали над нашими власними продуктами, формувати, власне, продуктовий IT-бізнес в Україні і максимально розвивати молодь в сфері IT. Дякую. Василь? Ну, найкраще це, я думаю, якість наших продуктів. Якщо ми будемо на порядок краще видавати продукт, чим Польща, про нас всі почують. І з Америки, і з інших країн. Ну, такі були думки. І людей вже більш досвідчених, і які викладачі працюють в бізнесі, і в громадському секторі, і які ще студенти, але вже прагнуть, і за ними майбутнє. Андрій Дерень, генеральний директор компанії Onlizer, Олександр Козак, керівник Тернопільського IT-кластеру, Андрій Насипаний, віце-президент зовнішніх зв'язків громадської організації ISEC, і Василь Термограй, студент Тернопільського національного технічного університету, комп'ютерна інженерія. Дякую вам за участь в програмі, дякую всім, хто дивився, хто дивився нас онлайн, і зустрінемось на межі правди. Хочу подякувати генеральному партнеру будівельної компанії, креатор буде компанії з європейським обличчям. Як завжди кажу, робіть неможливе, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось. Дякую. Дякую. Дякуємо. Дякую. Не було дзвінків. Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія з європейським обличчям.